та й рана, щоби боліла. Але ще гірше болить мене душа. Душею, а не тілом страждаю. Краще б у бою погиб, аніж в полоні бути. Краще так, як Бог дає. Нехай славиться воля його святає. Добре вам казати, нехай славиться, коли на волі собою розпоряджаєте. А я покарав мене Господь за мою надто велику прихильність до вас. А що тут говорити? Покарав за грішну любов. Грішну? Грішною була та його любов. Оце для неї занедбав я свій обов'язок. Не повинна я в горі вашому керувати. А согрішили ви перед Богом. Бо дівчину собі силою добути хотіли. Так, так, не поречте, Кирило Іванович. Не мене, а її ваше серце так гаряче заважало. Та що це ви верзете Магдалену Якимівну? Коли я й думав про Олеся, то це було на підпитку в умопомраченні. А по що ж ви умичників тоді на Олесю насилали? Хамули, окаяні! Хіба ж я їм казав неупірену пташку з батьківського гнізда витягти? По панночку посилав, а не по дитину. Їй Богу. Не божіться, гніву Господнього не стягайте на себе. Не вірите мені? Як же я вас можу впевнити? Утікаємо звідсіля Магдалену Якимівну. Я не такий уже й немічний, як вам здається. Я вдав, що тяжко поранений. Іншого виходу не було. Дозвольте тільки перейти з вами по присторожу і доскочити до коня, а на іншого сядете ви. І помчимо моє родове імені, і повінчаємось, і тоді ви побачите, чи любив я вас, чи ні, і чи люблю я вас. Кирило Івановичу, киньте такі гадки. Не в моготу, Магдалено Якимівно, не в моготу. Хоч би живцям казали труну лізти, не кину надії на щастя моє. Гадки про законне подружжя з вами до віку не залишу. А все ж вам треба змиритися з думкою, що воно неможливе. Неможливе? Неможливе. Ви полонений. Навіть не пробуйте втікати, а то вартовий вб'є. Не вартового я боюся, Магдалено Якимівно, а вашої згоди чекаю. Не діждетеся. Чому? Тому що тепер війна. Не пора нам вже нехатися. Москалі Україну поневолити хочуть. Забути про те не смію. Не тривати ж у цій війні довго. Не знаю, як довго триватиме ця війна. Але хоч би помирилися наші з москалями, то я Україну не залишу. І Московщині, навіть боярині, не стану. Краще в Україні козачкою, ніж в Московщині бурлачкою. А я гадав. І я гадав, Кирило Іванович. Але тепер бачу, що я зле думала. То були тільки гадки. Мені треба йти до інших поранених. Ей, варта! Сюди! Ворухнувся бородатий. Гордів гадюку. Таку дівчину погубив. Стій, не показати йому це. Поранений